партія «Батьківщина» відкликає депутатів, які порушують її головні принципи. Так, голова партії Юлія Тимошенко особисто вигнала з «Батьківщини» депутата Ірпінської міської ради Дениса Лавровського. За словами одного з членів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Костянтина Бондарєва, Денис Лавровський зрадив своїх партійців, продався колишньому міському голові Ірпеня Володимиру Карплюку. Мораторій на нову багатоповерхову забудову до вирішення інфраструктурних проблем міста.